Незаконні переміщення мігрантів удвічі зросли порівняно з минулим роком. Тютюнова контрабанда – в 1,8 разів. Порушення документообігу знизились через епідемію у 3,5 рази. Така статистика – основних напрямків протиправної діяльності на закарпатських кордонах. Аби знизити рівень порушень, прикордонники ініціювали операцію «Карпати-2021» у межах Закарпаття, Чернівеччини та Франківщини, що стартувала 4 липня. Вже можна говорити про перші результати. Зброї виявлено 9 одиниць, набоїв майже 100 штук, наркотичних речовин 12 грам, викрадених авто 7 одиниць, чужих недійсних документів 54, товарів було виявлено понад 3 мільйони гривень. Зафіксовано 25 порушень повітряного простору і за цей період активної фази є у нас теж ряд затримань, виявлено 2 безпілотних літальних комплекса, біля них були виявлені цигарки, здійснили примусову посадку Ан-2. І посадку здійснили в Івано-Франковській області, це в Косіївському районі, було затримано цей Ан-2 і 5 громадян України. 577 спільних прикордонних нарядів за цей час відпрацювали, 47 випадків і затримали 137 осіб. З них 106 – нелегали. Тютюнова контрабанда – 38 випадків. Як наслідок, вилучено 456 ящиків цигарок. Операція проводиться прикордонниками спільно з підрозділами Національної поліції та Національної гвардії. В особовий склад 3-го стрілецького батальйону військової частини 3002 залучався до заходів спільної операції. Щоденно виділявся особовий склад кількості 20 військовослужбовців для несення служби на військових нарядах, а саме патрулях, постах, піших патрулях, ну і автопатрулях, розшукових групах. Залучалися ми до виконання практично завдань, це на ділянці Чопського прикордонного загону, а саме на відділах Стужиця, Великий Березний, Княгиня, Верховина Бистра. Є затримання ряду груп нелегальних мігрантів, по яким всіх нелегальних мігрантів притягнуто до адміністративної, або до кримінальної відповідальності, в залежності від того, чи затримувалися організатори, чи самі мігранти. Визначено спільні групи, спільні пости, де беруть участь працівники Національної поліції в цих заходах. Притягнуто за період операції близько 8 осіб до кримінальної відповідальності. Операція «Карпати-2021» триватиме до 27 серпня. Заходи сприятимуть підвищенню національної безпеки та правопорядку, а також економіці.